У святкові дні для усіх українців, День державного прапора та День Конституції України, тернопільські волонтери відправились на схід, аби у ці дні порадувати захисників та захисниць речами, які їм так необхідні. У День державного прапора України до 44-ї окремої артилерійської бригади завітав з нагородами та подарунками і міський голова Тернополя. У цей день військові отримали дрон, відзнаки за службу та різні подарунки. Також двом військовослужбовцям вручили сертифікати на квартири. Ключі від новенької квартири отримала Ірина Козловець, яка вже понад 25 років служить у Збройних силах України. Захисниця радіє, каже, що сім'я потребувала свого житла. У мене є сім'я. Чоловік також військовий офіцер і троє дітей. Ми обоє стоїмо мир для своєї України, для своїх дітей. Говоримо незалежність своєї України за нашу землю. Після привітань ми рушили далі на прифронтові території доставити допомогу нашим військовим. Волонтери везуть нашим військовим не тільки засоби гігієни, їжу, медичні препарати, а й речі, які знадобляться зимою – буржуйки та утеплювачі. Після цього ти розумієш, що війна, як ми тільки не захочемо цього, швидко не закінчиться. Бійці привезеному радіють. Диви, які сумки ти в Мадняві привезли. Тривати звідки? На Донецькому напрямку я познайомився із Геннадієм Сабдієвим на прізвисько Хан. Він доброволець, який захищає кордони України ще з 2014 року. Спочатку повномасштабної війни обороняв Маріуполь в Азовсталі, де потрапив у полон. У червні минулого року Хана обміняли, а сьогодні він знову захищає рідну Україну. Бути безсмертним, щоб так нагло пертися, блін, в наступ. Тут же стріляють, тут же вбивають. От війна і сонячний Кростобачий, класно. А 2 кілометри звідси війна. Більше про захисника Азовсталі з Тернополя та місцевих жителів, які продовжують жити та навіть розвивати свій бізнес у прифронтових селах, дивіться у наступних випусках «Провінційних вістей».